Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Над головою символічна наклейка «Ми дорівнює є». Таких в одній з палат Центральної районної лікарні дві. Василь Примак та Олександр Головаха 11 днів лежали у реанімації, після чого їх перевели до травматології. Збила їх машина 20 лютого, попали вони сюди в лікарню. На Київ ми не змогли їх повезти в реанімацію, тому що тяжкий стан і заблоковані були дороги, і привезли їх у Бориспіль. Того зловіщого дня представники народної самооборони були на блокпості у селі Ревне. В момент трагедії котили причеп, коли їх збив автомобіль. Від отриманих травм Василь Примак втратив ногу. Була боротьба за ногу в течение 11 днів, але, к сожалению, в связи з тяжестю травми, произошел тромбоз на протяжении сшитого сосуда, і ногу пришлось ампутировать. Брату по духу, сусіду по палаті, пану Олександру пощастило більше, якщо так можна сказати. Хоча ноги пацієнта також постраждали. Через брак необхідного обладнання та важкі травми адміністрація лікарні, депутати міської ради, самооборонівці знайшли можливість відправити чоловіків на лікування у Німеччину. Василя Примака та Олександра Головаху проводжали оплесками та символічними закликами. Хочу подякувати всім містянам, хто скинувся 5 тисяч гривень. Ми назбирали особисто на віче, яке проводили біля міської ради. Кожен, хто дав свою копійку, кожен з людей, який положив частинку себе, він віддячив цим хлопцям. Да, це невеликі кошти. І дякуючи тому, що ми сьогодні розтрубили, підняли шуміху, що ці хлопці постраждали під цих подій, ми вийшли на посольство Германії. Відповідна організація з нами, вони з нами зв'язалися, ми з ними, виявила величезне бажання допомогти, посприяти, відправити їх за кордон для того, щоб вилікувати. Активістки, члени народної самооборони були обуреними відсутністю представників райадміністрації, мерії та вищих керівників. Такі герої у нас тут в лікарні лежать. И ни копейки из бюджета не было на них выделено. Люди собирали деньги, сами приносили на их лечение. Приходили, сдавали кровь. А как отреагировали наши власти, это вообще. Никого здесь не было, никто не в теме, никто ничего не знает. Такими діями з боку влади був обурений і Ярослав Годунок. Навіть не провідали тих хлопців, які заслужили, є справжніми герої, які постраждали. Сьогодні обидва без однієї ноги, одному і другому відрізали. А вони навіть не прийшли, навіть не запитали, чим допомогти, чим посприяти. Але найбільше мені вразливо, зверніть на того УАЗика зараз. От давайте разом подивіться, як він їде. От подивіться, він не знає, куди, дивіться на нього. Це машина, яка віздіход. Він їде, він не знає, як навіть їхати. А везуть хворого. А будуть везти сюди бабусю, 80 років. Ярослав Миколайович запевнив, на сесії вимагатиме виділення коштів для відремонтування в'їзду до лікарні. У Німеччині чоловіка мають надати необхідні медичні послуги, щоб зрослися кістки. А Василю Примаку зроблять протезування. Желаю нашим пацієнтам, які уїхали в Германію, швидше виздоровити, швидше стати на ноги, та в прямому і переносному смислі, і повернутися на Україну, повернутися до себе додому, повернутися до своїм сім'ям, що у всіх є жони, діти, які їх будуть чекати. Тетяна Підгурська, Максим Хлопотов. Новини. Телеканал «Бориспіль».